Друзі, а щоб прокоментувати ситуацію, загалом викладену у попередньому сюжеті, ми запросили Віктора Глебу, члена Української академії архітектури. Доброго ранку. Добрий ранок. Власне, перше питання стосовно справи, яка зараз набирає резонансу у період пандемії, коли немає грошей, щоб забезпечити усім необхідним лікарні, з бюджету крадуть 670 мільйонів гривень. Як прокоментуєте загалом цю ситуацію? Я прокоментував на Фейсбук. Дякую, що запросили в студію. Я можу трошки більше розповісти про це. Дійсно, афера, про яку ми сьогодні будемо говорити, перевершує всі афери з будівництвом, реконструкцією всіх транспортних розв'язок разом узятих. Це, тобто настільки масштабна ця вся історія? 671 мільйон – ціна питання. Ну, 671 мільйон. Але зауважу, що на відміну від Шулявської транспортної розв'язки, на якій піарився кожен телеканал. І розказували, які там карколомні схеми, корупція, Микитась, Кличко. Так там хоча б збудували мостовий перехід, там хоча б поклали мережі. Там є будівельні об'єми. На реконструкції Харківської площі будівельних об'ємів нема, але обсяг грошей, які потрібно було витратити на реконструкцію самої розв'язки, зараз іде в кишеню фірми, афільованої з російським Лукойлом. От вам і лікарні, от вам і Революція Гідності. Сьогодні ми починаємо відзначати роковини. Всі плачуть, всі говорять про цінності Майдану. А які цінності Майдану? Передати 671 мільйон смотрящим з грузинсько-російської мафії? Ось вам і цінності Майдану. А чому так відбувається? От дійсно, хто тільки не піарився на Шулявському мосту? Викривали там. А чому, в принципі, сума та сама? Майже так. Винуватці також, мабуть, ті ж самі. Кличко. Чому ніхто не висвітлює цю проблему? Більше того, вони хотіли тихенько через апеляційний суд протягти і героїчно програти департамент економіки, юридичний департамент КМДА, взагалі персонально голова КМДА. Більше того, юристи в суді виступають нібито в інтересах КМДА, але вони не працівники КМДА. Тобто це, вибачте, договорняк на користь мафіозі. Афері цій рівно 14 років. Починалася ця афера, коли я був заступником головного архітектора міста Києва. Ми розглядали питання реконструкції Харківської площі, оскільки по генплану це був пріоритет. Але так сталося, що фірма, якій Черновецький надав пріоритети, фірма, яка перемогла в інвестиційному конкурсі, виявилася шахрайською пірамідою. От і все. «Київтермінал» – ця фірма, «Київтермінал». Правильно? Розкажіть трохи детальніше про неї. Фірма «Київтермінал» в відкритому доступі гугліть, там все написано, хто за нею стоїть, хто ця людина. І грузинський слід тягнеться майже за всіма аферами в Києві, які пов'язані з витратою бюджетних грошей. Я вам пропоную зробити, направді, тут такий собі серіал «Груз-100». І я вам розповім про 100 грузинів, які вплинули на розвиток України, зокрема, економіки міста Києва. Є позитивні приклади, але, на жаль, в більшість це негативні приклади. І я вам нагадаю, хто робив реформу МВС? Хіба не грузини? А як вони тут з'явились? Саакашвілі що тут робив? Що тут робили всі інші бенефіціари Черновецького, Єрмака і Саакашвілі, які зараз керують Києвом через Дениса Комарницького? От вам і мафія, от вам і бізнес, от вам і бюджет, от вам і гроші, і все разом взяти. Давайте зробимо. Якщо я вас правильно зрозумів, то руки ростуть саме від Комарницького. Абсолютно вірно. Руки ростуть, тому що він цими руками управляє. Він дає доручення усім департаментам. Тобто фактично він став смотрящим за містом Києва функції, які раніше виконувала інша людина. Питання в другому, що раніше Кличко позиціонував себе як, скажімо так, управитель київський, то зараз він взагалі навіть не приховує того, що він нічого не робить в Києві, він майже ні на що не впливає. Офіс президента, люди Черновецького, Денис Комарницький, Єрмак і так далі. Тобто вони управляють Києвом. А Віталік, на жаль, якщо мене чує, передаю привіти. Віталій Володимирович, вже ж пора трошки розібратись в ситуації, яка відбувається з крадіжкою 671 мільйону гривень з київського бюджету, не заливши в Харківську площу ні одного куба бетону,
Ні метра арматури не поклали, а вартість реконструкції розв'язки зараз ви роздаєте фірмам, пов'язаним з російським Лукойлом. Це фірма, я надсилав вам студію матеріали, покажіть на екрані. І будемо обговорювати далі. Слухайте, афері вже майже 14 років. Чого так довго? Що вони тягнули? Така схема. І ви ж згадайте, починав Черновецький. 2007 рік фірма виграє інвестиційний конкурс. Угу. Всупереч усім, як кажуть, законам фізики і математики. Надають землю цій фірмі під реконструкцію. Але фірма збиралась будувати виключно торговий центр в інтересах Льоні Космоса. Угу. Потім що відбулось? 2010 рік. Вибори, прийшли інші люди, договори скасували, розірвали всі угоди, все визнало нікчемним. У 2013 році прибирають цю фірму за згодою самої фірми, там є лист згоди цієї фірми, і Герега, а я вважаю, що прізвище злочинців треба знати, Черновецький, Герега наступним етапом. В рішенні Київради з депутатами, які тоді були, приймають карколомне рішення про відшкодування збитків цій фірмі. Яких збитків? Де збитки? Угу. Немає бухгалтерського документу жодного, який би підтверджував хоча б копійку грошей, витрачених фірмою «Київтермінал». Оце, до речі, дуже цікавий нюанс, що ніякої первинної документації нема. Взагалі немає. А як так могло статись взагалі? Це афера, тому ж ми і називаємо це аферою. І зараз ця афера реалізовується завдяки електронним кабінетам, псевдореформам, децентралізації і так далі, і так далі. Тобто хотіли щось хороше, розказували на Майдані про те, що які цінності ми відстоюємо. Загинули люди на Майдані, розстріляні люди за ці цінності, а по суті цінності залишились тими самими. 2007-2010 рік, ось ці цінності. Льоня Черновецький з усією бандою відновлює усі активи, всі афери, зараз пропускає через судову гілку влади, через законодавчу, виконавчу гілку влади. Тобто, ось проблема. Зачекайте, тобто Черновецький вже... Керує напрямками, цілими галузями в місті Києві. Черновецький, якого привів Петро Порошенко на знаменах перемоги Революції Гідності. Повернулись усі люди Черновецького у владу. І Комарницький не вчора з'явився. Не вчора. За Комарницьким цілий шлейф. І Подільсько-Воскресенське міст, там мільярди. І справи Фукса. Ми ж, до речі, програли мільярд Фуксу по Київмитрополітену. Чому про це ми мовчимо? Про це треба говорити. І ось наступна афера – 671 мільйон. Це майже мільярд, да? Це не настільки багато, але все рівно принцип той же. Фіктивні договори, фіктивні документи, підробка, недостовірні відомості і героїчний програш КМДА в судах. Ну так, і найголовніше питання, на яких документах ми повинні це сплачувати взагалі? Ну, на яких судове документах рішення. Повинні... Судове. Я нагадаю всім, хто забувся, в Україні за Конституцією є три гілки влади. Судова, да, виконавча і законодавча. Я задаю питання вам і всім у студії. А президент і генпрокурор до якої з цих трьох гілок влади належить? Ні до якої, друзі мої. Ні до якої. Тому можливі афери в Україні такого масштабу. Ви згадували про так званих смотрящих у Києві. Вони завжди були і дійсно керують Києвом. Що має робити міська влада? Які дії? Розумієте, я користуюсь сленгом «піпла». Так, ну, як так, говорять люди. Так, як говорять люди. Так. Ми ж для людей, ми ж простою мовою. Так само слово «забудовник». Немає нічого в законодавстві пов'язаного з цим словом. Але ми говоримо, бо так прийнято. Так само і «смотрящий» – це так прийнято. Насправді це людина, яка інтегрована у владу тіньовими структурами, але вона не є ні членом, ні учасником офіційних владних повноважень. Тобто вона не помічник депутата, не депутат, не голова якоїсь фракції чи директор департаменту. Це людина над процесами державного управління. І тому, як кандидат наук з державного управління, я вам кажу на науковому рівні, що це називається тіньовий офіс. Тіньовий. Тобто є білий офіс, а є тіньовий офіс. Його ще називають бек-офіс. Так от, оці всі таємні домовленості, керування департаментами відбуваються з тіньового поверху цієї влади. Тіньового. І те, що всі говорять, у нас в тіні економіка. Да, вона в тіні. В тіні. У нас в тіні державне управління. У нас державне управління стало предметом ринкових торгів.
ринкових торгів нас призначають на посаду за договорняк, за відкат, за, да. за квотним принципом. Ось ви від такої партії буде Вася і Петя, а там від такої партії ще хтось. У нас державне управління перетворилось на ринковий механізм. Оце проблема і трагедія для України. І я думаю, що ті люди, які загинули на Майдані, вони якраз мріяли про те, щоб ера смотрящих, щоб ера бек-офісів залишилась в минулому. Але, на жаль, олігархи продовжують управляти країною, і з цими олігархами співпрацює президент України. То що, на що ми сподіваємося? Голова Офісу президента Єрмак керує Києвом через Дениса Комарницького. А все це в інтересах кого? Черновецького і групи грузинських, батумських, та інших, скажімо так, Тбіліська група, Батумська група є, і так далі, і так далі. Тобто певні клани, певні групи, які афільовані в російський бізнес. Адже співзасновник і один з директорів Тобольської групи Лукойла, а це друга по величині нафтова компанія в Росії, є засновником фірми «Київтермінал» і бенефіціаром, і зараз отримує 671 мільйон з бюджету за рішеннями наших рідних українських судів. І де РНБО? Тобто РНБО зараз переслідує телеканали журналістів, українських журналістів, але на сьогоднішній день я не бачу РНБО, яке переслідує бандитів, що крадуть з київського бюджету. Ось де проблема. А хіба 671 мільйон – це не підслідність НАБУ, дорогі товариші, хто нас дивиться? Ні? А НАБУ не бачить, ні? А Генпрокуратура, а СБУ – ні? СБУ проти мене відкриває кримінальну справу, тому що я десь купив труси по своїй банківській карточці. І вони проводять розслідування, кажуть, як же ж так, громадський діяч, за які гроші він там купує щось. Ага. І журнашлюхи публікують десь там на телеканалах, на сайтах, на своїх інформацію, що Віктор Глеба, його треба провірити, за який рахунок він живе. І ось після сьогоднішнього ефіру з вами мені будуть закидати, що я працюю на власника студії «Правда тут». Тому готуйтесь, і до вас прилетить. Ну, до нас прилетить, ми знаємо, чим відповісти, але це нонсенс, що перевіряли за карткою, якщо ви... Ну, правда? Мене просто цікавило завжди в українській політиці, це суб'єктивна думка, так? І там силові структури, ті ж СБУ, МВД. Звідки гроші на машини, які коштують від 100 тисяч доларів? Серйозно? Абсолютно вірно, згоден. І хочу сказати, користуючись можливістю, що є статті Кримінального кодексу, бо ми переходимо до резолютивної частини нашої зустрічі. Зачитую їх. Стаття 364, називається «Зловживання владою або службовим становищем». Віталій Володимирович, це ваша стаття. Оскільки зловживаючи посадовим обов'язком своїм, ваші підлеглі з Департаменту економіки написали у висновках своїх, щоб відшкодувати «Київтерміналу» за незроблену роботу, незакуплені матеріали – і так далі. Потім 365-та – перевищення влади, 366-та – службове підроблення, 367-та – службова недбалість. Віталій Володимирович, звертаюсь до вас. Звільніть тих, хто підпадає під статтю 366 за службову недбалість. Це ваші підлеглі. Якщо ви цього не зробите, значить ця стаття буде ваша. Оскільки 671 мільйон, а також... Перша категорія чиновників, Віталій Володимирович, це підслідність НАБУ. І я сподіваюся, нас сьогодні почує Ситник. І я думаю, що мені не доведеться другий раз іти з мітингом під НАБУ, щоб нас почули. Повертаючись до теми цієї афери з «Київтермінал», Департамент економіки і інвестицій на всяк випадок в останній момент подав апеляцію. Навіщо це було і що вона може дати? Рік тому, коли ми почали цю справу розкручувати, коли ми показали, що в господарському суді героїчно КМДА програло навмисно на користь нових смотрящих з Офісу президента, Департамент економіки злякався, бо вони читали статті, які я сьогодні в студії нагадав. І от вони, щоб зняти з себе відповідальність, вони подали апеляцію, але поставили юристів, які програють завідомо, програють, а юристи подають якесь клопотання. Суддя каже відхилити клопотання. І ось коли ми, громадяни України, зайшли в суд, як вільні слухачі, стали так гурточком біля дверей,
і вигуками, зверненням до судді нагадали йому про честь, судді взяли самовідведення в цьому суді. Тому громадська думка сильна, ідеї Майдану живі. Я сподіваюся, що нам не доведеться палити шини під судом і під КМДА, щоб нагадати всім службовцям про те, що треба якось гідність свою і честь відстоювати і не красти у киян 671 мільйон з афери часів Черновецького. Та це ще в період пандемії. А ще в період пандемії, коли немає кисню в лікарнях, коли немає дітям, що дати на зуб, і коли за комірне немає чим платити. Ну реально, 671 мільйон. Це 10 доларів з кожного киянина. Нас 2,5 мільйони киян. По 10 доларів з кишені кожного киянина. Кличко, КМДА і судді. Але ж це судова реформа була, да? Тому судді себе так поводять. Так. У нас була реформа децентралізації, тому Кличко себе так поводить. Нагадаю, що Віталія Володимировича Кличка, голову Київської міської державної адміністрації, призначив президент України. Значить, за всі діяння, бездіяння, перевищення повноважень, перевищення службових і так далі, і недбалість, в тому числі, це недбалість президента України. Я вас всіх з цим вітаю. Ну, такий собі привід для привітання, скажу я вам. Да. На жаль. Як є? Страшна цифра – 671 мільйон. Але найстрашніше не це. 700 мільйонів на розв'язку Шулявського мосту, потім переросли в 900 мільйонів і зараз в 1 100 мільярдів. Це ще страшніша цифра. Але там є метал, бетон, там закопані там труби. Там є матеріальна частина і проведені роботи. Як проведені, з якими відкатами, то інша справа. Але там є принаймні обсяг будівельних робіт, про який можна сперечатись. Де на Харківській площі хоча б метр реалізованої транспортної розв'язки? Нема нічого. Нема нічого, а вартість транспортної розв'язки йде в кишені смотрящим. От вам результат Революції Гідності. Друзі, будемо сподіватися, що дійсно влада, як місцева, так і взагалі загальноукраїнська, почує от наш сьогоднішній ефір. Дякую вам за ефір. Спасибо. Нагадаю нашим глядачам, що з нами був член Української академії архітектури Віктор Глеба. Цікаві новини, цікаві інтернет-тренди і «Правда тут лайв» на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь. Друзі, і головне, не забувайте ставити дзвіночок, аби він вам постійно нагадував, що на нашому YouTube-каналі вже з'явилося щось новеньке та цікавеньке. We'll be right back.